Конгрес США визнав геноцид вірмен початку ХХ століття. Слідом за Палатою представників відповідну резолюцію підтримали в Сенаті. Документ засуджує вбивство 1,5 мільйона вірмен в Османській імперії з 1915 по 1923 рік. Нині це територія Туреччини. Попри те, що резолюція не має юридичної сили, а скоріше символічне значення, її ухвалення може неабияк погіршити відносини США із Туреччиною. Піти на такий крок в Конгресі вирішили після військової операції «Анкари» у Сирії, а також придбання Туреччиною російських зенітно-ракетних комплексів «ЄС-400», попри позицію США.